При досягненні 70, 75 та 80 років мають бути доплати до пенсії, але чи це дійсно так чи ні, розберемося у сьогоднішньому відео. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. До 1 березня 2023 року постановою від 16 вересня 2020 року номер 849 деякі питання підвищення пенсійних виплат для окремих категорій осіб у 2021 році та в подальшому. У даній постанові вказано розмір виплат для тих пенсіонерів, які вже досягли 75 та 80 років. Дані доплати нараховуються автоматично без необхідності звернення до пенсійного фонду. Вже починаючи з 1 березня 2023 року набрали сили інша постанова Кабміну від 24 лютого 2023 року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році. У даній постанові вказано про щомісячну компенсаційну виплату особам, у яких щомісячний розмір пенсійних виплат з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексації, щомісячної компенсації у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, не досягає розміру середньої заробітної плати доходу в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за 2020 рік – 10 340 гривень 35 копійок. Тим, кому виповнилося 70 років, до досягнення 75 річчя у розмірі до 300 гривень. Тим, кому виповнилося 70 років до досягнення 75-річчя у розмірі до 456 гривень. Тим, кому виповнилося 80 років у розмірі до 570 гривень. Але чому ж не всі можуть побачити дані доплати? Якщо у особи було мало стажу і невелика заробітна плата, мінімалка, тоді розмір пенсії за віком буде становити 2000 гривень. Але з 1 березня 2023 року мінімальна виплата для непрацюючих громадян 2520 гривень. Отже, для даної пенсії додається адресна державна допомога у розмірі 520 гривень, щоб розмір виплаченої пенсії був не менший за 2520 гривень. Але якщо у даної особи буде 70-річний ювілей, то до 2000 гривень додається 300 гривень. А вже до 2520 гривень залишається адресна допомога у розмірі 220 гривень. Тобто надбавка є, але вона нараховується не до 2520 гривень плюс 300 гривень, а саме до тієї пенсії, яку людина отримує за віком. Якщо у особи є певні пільги на пенсію, наприклад, посвідчення учасника бойових дій, є постанова Кабміну номер 656 від 28 липня 2010 року, завдяки якій мінімальна пенсія учасника бойових дій буде 210% від прожиткового мінімума. Тоді буде працювати такий самий механізм, як вже було розглянуто, тільки сума пенсії буде іншою. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Чи дійсно є надбавка до пенсії при досягненні 70, 75 та 80 років? Так, вона є. Вона береться до розрахунку формули пенсійних виплат, але з урахуванням того, що через пенсійну кризу, завдяки якій у більшої частини населення пенсія буде мінімальна і її невідчутно. Можливо, пенсійна реформа, яка призначена на березень 2024 року, зможе виправити всю ситуацію. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.